традицій та честі. Один майстер кунг-фу. Починаємо. Навчав п'ятірку великих воїнів, найкращих у цілому світі. Та найважчий іспит для вчителя з'явився щойно. Я йду! Сходи. Від творців Шрека та Мадагаскару. Ану, пандо, покажи, що вмієш. Може зачекати, поки вони знову підуть махатися? Ти вдар. Зараз гляне гроза. У мене шалені ноги. Що ти дієш проти шалених ніг? Я вихор. Ти ще не бачив ведмецького стилю. Нарешті бий. А отак? Everybody was kung fu fighting. Я змалку готова. Я проб'ю стіну, а я зроблю четверне сальто. Чи я зумів? Я сам невидимий. Та пузата панда не воїн. Ти головне повір. Це так класно! Ще разок. Коли твоя увага на кунг-фу, це лажа. Я подію на твій дух. Оце, їж мене. Панда кунг-фу від DreamWorks. Ти діяв добре, пандо. Діяв добре? Я діяв класно. Так, ти діяв класно.